Ілюмінація вартістю 880 тисяч гривень тепер прикрашає новорічну красуню Тернополя. За право нарядити головну ялинку міста у 3D змагались три підприємства у системі «Прозоро». Перемогла місцева компанія «Ялинка України». Хоча київське товариство з обмеженою відповідальністю за освітлення ялинки просило 750 тисяч гривень. Їх пропозицію відхилив тендерний комітет міськради. Одна з фірм, яка дала нижчу ціну, не дала всієї документації, зокрема технічну специфікацію, не вказала, тобто вона щось виграла. Але не зазначила, що саме вона пропонує. Тому пропозиція була трошки дешевша, але не виконані були формальні вимоги. Ну, а формальні вимоги – це дуже важливі, тому що якщо ви щось купляєте, то переможець або претендент на перемогу повинен показати специфікацію, що він вам продає. Якщо просто назначили ціну без специфікації, ну, за формальними ознаками дана пропозиція була відхилена. Ілюмінація обладнана контролером з різними світловими функціями і може сяяти по-новому кожного дня. Відтак тернополяни вважають, що така розкіш зараз не на часі. Може трохи забагато, але гарно. Завищена ціна, можна було дешевше. І я вважаю, що такі суми викладати для освітлення ялинки, яке простоїть там, ну, там 2-3 тижні чи кілька тижнів, це недоцільно. Як зазначили у міськраді, 3D-ілюмінацію використовуватимуть і в наступні роки. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.